17 травня у світі відзначають Міжнародний день музеїв. Як почувається музейна спадщина в умовах війни? Чи ходять люди до музеїв та що їх цікавить найбільше? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Гість моєї студії сьогодні – це виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Олександр Старік. Пане Олександре, рада вас бачити. Добрий день. І принагідно дозвольте привітати вас зі святом, яке всі музейні працівники відзначатимуть завтра. Тож, перше запитання. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні живе, як працює музей? Чи принципово змінилася його діяльність в умовах війни? Як адаптувалися до нових реалій? Так, як і всі мешканці нашої країни, звичайно, ми вимушені були реагувати на ті події, які у нас сталися, і відповідно у нас співробітники, якими я дуже пишаюся, хтось з них пішов в Збройні Сили України, хтось став волонтером, хтось почав займатися гуманітарною діяльністю. І на перше місце в діяльності взагалі нашого музею в цілому постало питання збереження тієї колекції, яка в нас є. У нас одна з найбільших колекцій на території України, враховуючи те, що нашому музею в цьому році 175 років. Відповідно, в першу чергу треба було рятувати колекцію. Ми з цим справились. Навіть наші співгромадяни, які проходять повз музей, які проходять повз майданчик поблизу музею, бачать, що там, де стояли кам'яні статуї, зараз вони закриті. Хоча в першу чергу ми їх закривали елементарно лантухами з піском, то зараз це вже більш високий рівень захисту. І знов-таки експозиція була в перші дні війни розібрана. І я вважаю, що ми дійсно справилися з тими викликами, які постали перед колективом музею. І головне – це те, що ми продовжили свою діяльність. От є така думка, що у важкі часи люди повертаються до музеїв. На ваш погляд, чи спостерігається зараз певний сплеск уваги українців до культурної спадщини? От з власних спостережень, що можете сказати? Так і є. В принципі, коли у нас такі важкі часи і перед людьми стоять питання одонтологічні, життя, смерті, шукають витоки нашого етносу, витоки і деякі свого роду, тобто хочуть побачити якісь, скажімо так, якірці, які ще дозволяють триматися і не зійти з розуму в наш важкий час. Тому наша культура – це якраз, якщо порівнювати, може існувати, стати таким кораблем, на якому можна подолати море хаоса, яке зараз у нас є в країні, відбувається знов-таки не з нашої вини. Тому багато хто з людей знаходить свій порятунок саме в нашому культурному надбанні, в історико-культурних пам'ятках. Багато хто звертається до першоджерел і, відповідно, приходять до музеїв, до інших закладів культури для того, щоб отримати якийсь такий порятунок, отримати щось стабільне, щось постійне, що буде дозволяти і далі існувати в умовах війни, в таких екстремальних умовах. Тому ми намагаємося максимально співпрацювати з людьми. У нас створено кілька центрів, хабів, які співпрацюють як з тимчасово переміщеними особами, співпрацюють з військовими. У нас багато з військових, які на лікуванні, поряд в лікарні Мечникова. І, відповідно, найбільш зараз активний – це музей українсько-російської війни сучасної, відвідування якого безкоштовне зі зрозумілих причин. Тому зараз дійсно ми можемо говорити про те, що відбувається такий поштовх, сплеск до нашої діяльності, в принципі, до історико-культурних пам'яток. От тренінги, майстер-класи, лекції, чи відбуваються вони у вас зараз? Чи є у вас укриття на випадок повітряної тривоги? Чи можуть люди туди спуститися? Так, це теж форми музейної роботи. І враховуючи те, що наша основна експозиція, вона була розібрана майже відразу, відповідно, ми активізували ті форми роботи, які не завжди вимагають автентичних предметів. Тому у нас дійсно є багато майстер-класів, є багато лекцій, з якими ми пропонуємо
таки їдемо по школам, по іншим освітнім закладам, і вони теж користуються певною популярністю, тому що ми намагаємося проводити не просто майстер-клас, а і зробити так, щоб людина чомусь навчилася, а щоб вона залишила стіни нашого музею з якимсь сувеніром, подарунком на згадку і могла повернутися знову, і для того, щоб отримати в першу чергу емоції, позитивні емоції, яких зараз дуже не вистачає. Чи планує Дніпропетровський історичний музей долучитися до міжнародної акції «Ніч музеїв»? Якщо так, то коли вона відбудеться і яка планується програма? Програма планується потужна, саме тому, що у нас зараз новий подих отримала Асоціація музеїв нашого міста. І вона складається вже з багатьох музеїв, тому ми проводимо спільні проекти, так і окремий проект нашого музею. 18 числа, зокрема, планується гранд-екскурсія проспектом нашого міста. Вона буде тривати кілька годин, в ній залучено 5 музеїв, в тому числі і наш музей. Зустрічати відвідувачів буде близько 10 історичних осіб, які пов'язані з нашим містом. І тому, користуючись нагодою, я всіх запрошую взяти участь у екскурсії. Але найбільш масштабні заходи події будуть відбуватися 25 числа. Зокрема, в нашому музеї з 12 до 18 години буде працювати ціле містечко з майстер-класами поблизу будівлі на Яворницького, 16. Які там будуть майстер-класи? Там будуть як традиційні ремесла, там буде майстер-клас з вибійки, з ляльки-мотанки. Можна буде зробити собі автентичну цікаву прикрасу історичних різних періодів. Можна буде взяти участь, буде майстер-клас з аквагриму, буде майстер-клас з формування букетів, з квітів. Тобто там буде доволі багато так, майстрів. Зокрема, теж хочеться відмітити, будуть брати участь і представники Донецького музею. Теж, що для нас це важлива така подібна відбувається співпраця. Співпраця. Так. І крім цього, бажаючі можуть окремо відвідати майстер-класи. І є варіанти, коли можна придбати квитка. По-перше, відвідати 5 музеїв, буде курсувати автобуси по всім цим музеям. І можна придбати квиток, зокрема, до нашого музею, де будуть теж театралізовані екскурсії. У нас буде 4 локації, на яких будуть ті чи інші екскурсії. Причому всі вони будуть цікаві, всі вони будуть присвячені історичним певним подіям, і вони будуть відбуватися на базі окремих виставок. Деякі з них наші мешканці нашого міста побачать вперше. Тому я всіх, звичайно, запрошую. Тому багато хто вже відвідував подібні заходи і багато хто за ними скучив. Тому я думаю, що всім відвідувачам вони сподобаються. Зокрема, буде окрема виставка, присвячена таким історичним паралелям, буде називатися «Степ перетин цивілізацій». Буде показана культура осідлих етносів, зокрема славянських та прославянських, і культура кочових народів степу, як вони між собою взаємодіяли. Не завжди це були військові конфлікти, хоча це теж буде показано, буде реконструкція бою, буде реконструкція шлюбу. Тобто, в принципі, я думаю, що буде цікаво, і це як одна з таких локацій, яка, я думаю, сподобається відвідувачам. Крім того, буде локація присвячена подіям Другої світової і такої маловідомої події, як діяльність підпільної організації українських націоналістів, теж на наших теренах. Крім того, буде окрема локація присвячена історії нашого музею. Теж за допомогою фонової живої музики, я думаю, це має бути дуже потужно. Це ж не будемо розкривати всі карти. Все, про все розповідати не буду. Щоб була зацікавленість прийти і побачити так, все на власні очі. Але з 13 до 20 години. Не вночі, бо акція має назву «Ніч музею» на в зв'язку вночі, з умовами воєнного так, стану. Але що ще хочеться підкреслити, що ми підтримуємо загальноєвропейську акцію, тому кілька наших локацій будуть безкоштовними. Зокрема, садиба, меморіальна садиба нашого фундатора Дмитра Івановича Яворницького. Там буде 3 безкоштовних екскурсії, на які я теж запрошую. І музей російсько-української війни, теж 3 екскурсії,
абсолютно безкоштовні для всіх наших відвідувачів. Будь ласка, приходьте. І про ті виставки, які наразі діють у музеї. Одна з них має назву «175 років. Насторожі спадщини». Зараз ми зможемо побачити відео на екранах. Розкажіть, будь ласка, скільки експонатів там представлено і про що вони розповідають? Як говорять самі наші автори виставки, співробітники музею, вони говорять про те, що це топ-100 предметів найкращих, які розкривають історії, історичні періоди існування нашого музею. Тому що музей, він не існував якось окремо від інших мешканців. І співробітники музею теж переживали кілька війн, переживали події, пов'язані з репресіями і тому подібні катаклізми. Тому всі ці історичні періоди, вони за допомогою предметів представлені в експозиції музею. Тобто там ви можете побачити на перший погляд такі несумісні речі, як картини з зображенням запорізьких козаків, як самурайський шолом, як окремі документи з історії музею, тому що, зокрема, відомо про те, що батько Махно так теж відвідав наш музей і навіть надав йому охоронну таку записку. Тобто окремі періоди. Все це можна побачити, так, це можна і музейні представники про все це зможуть так, розповісти. Так, екскурсія обов'язково. Всі, хто і ще один цікавий експонат, який знаходиться у тій же виставковій залі, улюблениця містян, можна сказати, давньоєгипетська мумія жінки. Скільки її років, приблизно, нагадайте, будь ласка, як вона у вас з'явилася? Враховуючи те, що з нею пов'язано так дуже багато містичних історій, зокрема, це трошки пояснюється тим, що не зовсім зрозуміло якраз, яким чином вона опинилася в нашій колекції. Якби ми це чітко знали, то, можливо, вона втратила такий трошки свого містичного ареолу, але відомо, що це один з найперших експонатів з часів появи музею. Відомо, що є версія, яка пов'язує її з губернатором Фабром. Є версія, яка пов'язує її з містом Одеса, де теж у музеї надзвичайно велика і цікава єгипетська колекція. Тому кілька версій її появи в нашій колекції, в нашому музеї. Але, як би там не було, це дійсно один з експонатів, який завжди привертав увагу містян. Чи не наганяє вона певний страх на відвідувачів? Як на такий експонат реагують діти? Після епідемії, після війни, то я думаю, що наших відвідувачів вже нічим не злякаєш. І навпаки, їх якась ця мумія приваблює, вони йдуть, діти йдуть, студенти йдуть. І навіть... Якби можна було доторкнутися, так, коли їм розповідають історії про те, що, ну, звичайно, це не наші співробітники, але є такі легенди про те, що нібито хто доторкнеться, то довго не проживе. Але коли всі... Краще не торкатися. Але всі торкаються. І співробітники виставкового відділу, які не один раз вже мумію експонували, і якось вони живі, бачимо їх на роботі кожного дня, тому я думаю, що вони своїм існуванням трошки цю легенду спростовують. І ще одна нині діюча виставка в музеї, присвячена історії давньоримської армії. Які експонати представлені на ній і чим вони унікальні і цікаві відвідувачам? Ми зіштовхнулися з тим, що багато хто з відвідувачів музею навіть не може пов'язати території української держави з давньоримською імперією. Хоча насправді такий зв'язок існує, він був. У нас є пам'ятки давньоримської імперії. Тому створена виставка в основному за рахунок ентузіастів, реконструкторів, які займаються цією справою. Тому ми можемо побачити кілька реконструкцій, як обладунку, зброї, побутових предметів саме римського періоду. Тут ми цьому завдячуємо одному з наших працівників, Владислав Дудко, так, який, в принципі, горить цією тематикою. Він зібрав своїх однодумців, і за рахунок цього ця виставка вийшла дуже інтерактивною. Тобто будь-хто може потримати в руках римський меч, взяти щит, пограти в ті ігри, в які грали за часів давнього Риму. Особливо подобається виставка дітям, тому що можна відчути себе таким археологом, взяти деякі предмети, звичайно, копії, макети цих предметів, реконструкції. Але все одно це дуже важливо, коли людина тактильна,
доторкаються до тих чи інших предметів, коли можна відчути сенсорно ті музейні речі, які знаходяться поряд з вами. Тому дуже багато відвідувачів фотографуються з цими предметами, тримає їх в руках. І приємно, що саме таким чином людина долучається не просто до історії давнього Риму, а до історії саме українських земель, які пов'язані з історією давнього Риму. Дійсно, це зараз дуже важливо. А от що робить музей, що роблять музейні працівники для збереження пам'яті про сучасну російсько-українську війну? Зараз дійсно це ситуація, з якою зіштовхнулася більшість музеїв на нашій території. І ми, звичайно, не стоїмо осторонь. У нас постійно збільшується колекція, пов'язана з цією війною. Наші співробітники надають постійно експонати, нові музейні предмети. Військові теж. Що передають вам військові? Передають військові деактивовану, звичайно, зброю. Передають побутові предмети, дуже багато трофеїв наших ворогів. Це те, що зараз не є історичною цінністю, можна сказати, але колись стане надбання. Все одно для нас історична цінність, тому що вона розкриває історію нашого краю. Тут ми зіштовхуємося з таким унікальним моментом, коли нібито ми історичний музей, але зараз ми, як ніхто, розуміємо, що ми живемо в умовах подій, які впливають на історію всього світу. Тому кожен з таких предметів, він для нас доволі цікавий. Тому ви можете побачити, що збільшилась колекція нашої техніки поблизу музею за рахунок спаленої трофейної техніки. Збільшилась колекція трофеїв самих різноманітних, починаючи від документів росіян до зброї росіян. І, відповідно, у нас постійно створюються нові виставки на базі постійно діючої експозиції музею сучасної російсько-української війни. Крім того, ми активно співпрацюємо з бригадами, де воюють наші мешканці нашої області, і багато з хто з прес-офіцерів цих бригад надає свої відеосюжети, які ми теж транслюємо в нашому кінозалі цього музею. І, до речі, під час акції «Ніч в музеї» там теж буде постійно транслюватися, він буде закольцований фільм, який буде присвячений мешканцям нашої області в умовах якраз війни. Наступне питання. Відомо, що музей збирає колекцію кам'яних баб 19 століття. Скільки їх вже наразі у вас? І от розкажіть саме про тих кам'яних баб, які вам привозять військові з Донеччини. Так, дійсно, у нас колекція найбільша на території Європи саме кам'яної пластики кочових народів. В основному це половецькі кам'яні статуї, це 12-13 століття нашої ери. І зараз у нас на тимчасовому зберіганні вже більше 5 кам'яних статуй з території Донецької області. І тут ми можемо говорити про те, що ми буквально пишаємося нашими співробітниками військовими, нашими співробітниками, волонтерами, іншими небайдужими громадянами України, мешканцями нашої області, які рятують саме історичні пам'ятки, буквально, і це навіть не буде передбільшенням, під кулями, під обстрілами, мінометними, артилерійськими. Тобто ми навіть деякі статуї, які до нас привозили до нашої колекції музею на тимчасове зберігання, деякі з них мають сучасні пошкодження від обстрілів. Тобто тут ми говоримо... Військові жартують 300 баб. А, так, 300, тому що деякі без голів приїхали до нас, так? Є такі випадки, вони але на карантині, тут, на лікуванні, чи можна їх якось відновити? Зараз вони, по-перше, в першу чергу потребують консерваційних заходів, тому що нам треба трошки зберегти те, що зараз у нас, і про реставраційні поки що заходи річ не йде, тому що головне це зберегти. Якщо буде така можливість, звичайно, то вони мають бути ще й відреставровані. Але це дуже тривалий процес. Тому ми раді, що нам хоча б пощастило врятувати кілька цих статей, тому що вони свідчать про нашу історію, про наші витоки. Це саме те, чим ми і повинні займатися, тому що наш ворог, він їх знищує і створює свою історію, свої нові наративи взамін наших справжніх, істинних, автентичних. Тому якщо ми не будемо зберігати свої пам'ятки, ми самі зникнемо як етнос, як нація.
Зараз колекцію половецьких кам'яних баб захищають спеціальні кам'яні споруди, які нещодавно розмалювала одна з дніпровських художниць. Чия це була ініціатива, чия це була ідея? До нас зверталися як наші співробітники, так і наші відвідувачі, яким хотілося трошки урізноманітнити простір навколо музею, тому що навіть захищені кам'яні статуї, які були спеціальними спорудами захищені, їх називали в народі вуликами. І ми не хотіли б, щоб ця назва залишалася, тому ми вирішили зробити так, щоб цей простір теж був цікавий для наших громадян. Вдихнути нове життя. Так, так. Якось його розфарбувати, тому що дійсно інакше це залишиться сірим і одноманітним. Тому ми звернулися до представників нашої творчої громади, творчої молоді, і деякі з них відгукнулися і в своєму авторському стилі запропонували розписати ці захисні споруди. Зокрема, першою відгукнулася відома волонтерка, відома майстриня Анна Титова, і вона розписала захисну споруду в своєму фірмовому стилі, тому що спочатку широкомасштабної агресії, спочатку війни, вона створила таку цікаву колекцію малюнків, де були зображені котики з гострими вушками. Чому котики? Чомусь саме котики у вигляді військових, волонтерів. Тобто там були різні типажі. І саме в своєму фірмовому стилі вона розмалювала кілька захисних споруд, де не просто кам'яні статуї зображені, а вони з такими деякими котячими рисами. І це теж приносить таку певну цікавість. Ідея. Так, не можна так, пройти так, повз, щоб не посміхнутися. Так, так. І ще одну споруду розмалювали пластуни. Теж представники пласту, які зараз дуже активні в нашому місті. І це молодь, яка виховуються на національних ідеях, тому, звичайно, ми не могли їм відмовити, коли вони теж запропонували розписати одну з захисних споруд. У наших планах, щоб тут хоча б одна споруда була розписана в фірмовому для нашої області петриківському стилі. Це те, що у планах? Так, це поки що в планах. Ну, якщо вже заговорили про плани, про перспективи, які маєте ідеї на майбутнє, що плануєте покращити, що розвивати, у що вкладатися? В майбутньому ми плануємо розвивати ті форми музейної діяльності, які не потребують постійного отримання автентичних предметів з нашої фондової колекції. Тому зараз на наших виставках ви можете побачити багато макетів, багато реконструкцій, які додають певної інтерактивності. Так? І крім того, ми активно розвиваємо майстер-класи, ми зараз занурились в народну творчість. І, зокрема, в наших проєктах, наприклад, один з проєктів – це зібрати ткацький станок, який зараз у нас у розібраному вигляді, але є майстри, які сказали, що його можна зібрати. Ми хочемо зробити з цього певний перформанс і знов-таки нагадати всім нам про те, звідки ми, і дійсно про певні особливості саме етнографічні. Дякую вам, пане Олександре, за те, що завітали до нашої студії сьогодні, за вечірні відповіді, за цей погляд у перспективу. Зараз це дійсно важливо для кожного українця, але наостанок у нас бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Так як ви сьогодні вперше в гостях моєї студії, хочеться трішки більше розпитати про вас особисто. Починаємо. Чи мріяли ви у дитинстві стати директором музею? Ні, ніколи. Ким мріяли стати? Там було таке дитинство, вибору особливо не було, тільки космонавти. Ага. А ваш улюблений предмет в школі? Історія, мабуть? Краєзнавство. А не улюблений і чому? Математика. Тому що для мене це щось страшне. Точні науки точно не для вас. Ні. Який заклад освіти закінчили, яку спеціальність отримали? Національний університет Олеся Гончара і спеціальність історія правознавства. Якби випала нагода сьогодні, зараз опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали для себе і чому? Ну, в принципі, я, напевно, повторив би так свій життєвий шлях. Та ж сама ще спеціальність, раз. Так, так, так. Чи є у вас хобі, чи, можливо, їх декілька? Ножовий бій. Угу. Вистачає на це часу зараз? Ні, дуже мало часу. Книгу чи кіно більше любите? Книгу. Ідеальний відпочинок для вас – це який відпочинок? Зараз я навіть не скажу, що це таке. Напевно, знаєте, як людині, якої вже за 40, виспатись.
Відпочити гарненько. Так. Добре, я вам бажаю, щоб у вас завжди на це залишався час. Дякую вам за цікавий бліз, дякую за розмову. Я нагадаю, Олександр Старік, виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, сьогодні був гостем моєї студії. Цей етер, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».